чекає на хлопців у шоу «Україна має талант», добре розуміє ось ця дівчина. Мало хто у її зосередженому погляді впізнає ту саму 13-річну Жосю. Два роки тому за неї та її старшу сестричку Евелін вболівала вся країна. Ми можемо взяти тільки одну із вас. Тоді судді головного шоу України одностайно присудили. Маленькій дівчинці зарано на велику сцену. У мене ніколи не було такого чувства. Мені було дуже приємно виступати на цій сцені. Дякую вам большое. Перше час було складно. Все розпрашували. Перше время даже в школу не ходила я. Аби оговтатися від гіркої невдачі, маленькій Жослін знадобилося довгих 2 роки. Весь цей час вона ні на хвилину не припиняла мріяти, що одного дня велика сцена їй таки підкориться. Мені дуже подобається музика, і я хочу присвятити їй всю свою жизнь. Внученька дорогая, я хочу, щоб у тебе все вийшло. Так, як ти хочеш, щоб у тебе все вийшло. Я не можу не плакати. Привіт! Боже, як ти виросла! Іди сюди, моя дорога, моя драгоценна. Я тебе рада бачити. Я теж дуже рада. Каблуки взагалі, я така, да? Змінилась ти. Значит, ти поняла? Угу. Намек. Ти должна сделать все, ну, просто супер хорошо. Обещаешь? Да. Постарайся, пожалуйста. Мы в тебя верим, мы болеем за тебя. Давай. Хорошо. Здравствуйте. Здравствуйте, как вас зовут? Меня зовут Рафуна Мизана Жослин, я из города Полтава. Жослин, да? Да. А что вы будете петь нам? Я буду петь песню Лизы Минелли «Нью-Йорк». Чудесно, пойте. Spreading the news, how living today, how bored of being a part of it. New York, New York, these vagabond shoes, how long and to stray. It's making bread.
скажут мои суровые коллеги, которые всегда очень строги. Несмотря на то, кто стоит перед ними на сцене, меня тронуло. Меня зацепило. Большое. Спасибо. Я не могу сказать нет. Да. Спасибо большое. Замечательно, да, выступила Жаслин. В 15 лет, в 16 петь такие вещи сложные, как уверенно, смело, дерзко, и как она красиво закончила. Несомненно, эта девочка самородок. Я говорю да. Спасибо большое. Ой, спасибо. Кондратюк, думай, думай. Я радий бачити одну з вас на цій сцені. Бабусі величезний привіт. Вона класно вас виховує. Симпатичні, скромні дівчата, талановиті. Але мене не покидає відчуття, що ти рано прийшла на цю сцену. Далі, якщо тобі скажуть так, якщо ти отримаєш так в шоу X-Factor, після кастингу, знаєш, що відбувається? Відбувається тренувальний табір. І знаєш, що таке тренувальний табір? Це всі ті, кому ми сказали так, за одну ніч мусять з'їсти своїх конкурентів. Воно тобі треба? Тобі там буде реально страшно. Ти втечеш звідти. Ну, я постараюсь. Так тут та рано. Приходь от за рік, за два, і все. І тебе будуть боятися. Я буду готувати. Ні, от я згоден з вами. Я кажу ні, рано тобі. Рано. Ні, від мене ні. Бабусі, привіт. Спасибо. Ти з бабушкою прийшла? Да. Иди сбегай, спроси, отпустят тебя в лагерь или нет. Спроси, спроси, отпустят или нет. Я думаю, что бабушка скажет нет. Да, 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 бабушка отпускает. Бабушка отпускает. Бабушка сказала да. Молодец. Раз бабушка сказала, значит, да. Спасибо большое. Молодцы! И где ждали? Тебе три так. Ну, бабушки пішли. Я б не відпустив. А ви все такі такі класні. Да. Не всі я відчуваю. Ну, мала, класно.